На Буковині рятувальники за одну добу ліквідували дві пожежі. В селі Грушівці Дністровського району горіла господарська будівля. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Вогонь знищив господарський інвентар. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Ще одна пожежа трапилась у Сокирянах. Вогнеборці ліквідували її в тих межах, які були на момент їх прибуття.